З 1 червня в Україні здорожчає електроенергія. Жителям Рівненщини за 1 кВт доведеться платити 2 гривні 64 копійки. Чим обумовлене зростання вартості світла – далі у прямій мові. Енергетична система України зазнала значних руйнувань внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Однією з причин підняття тарифів для населення є якраз і підготовка, своєчасна, якісна підготовка до проходження наступного осінньо-зимового періоду. Тому що треба і відшкодувати попередні витрати, які були понесені, і вкласти гроші в інженерне облаштування краще. Це ніяким чином не вплине на рівень споживчих цін, на ціни на продукти харчування, бо мова йде підвищення тарифів на електроенергію виключно для населення.